Вітаю! Це презентація гри «Шашки» з використанням алгоритму Minimax та Альфабета на мові Prolog, Haskell та Java. Готували Мацевко Євгенія та Яценко Марина. Для початку проаналізуємо минулорічне відео. На думку доповідачів, минулорічна реалізація цієї гри має деякі недоліки. Зокрема, такі як відсутність різних режимів гри, дуже довгі ходи комп'ютера, через які одна гра може тривати декілька годин, неможливість обрати режим складності, коли граєш проти комп'ютера, та дещо спрощені правила гри. В новій реалізації всі ці недоліки були виправлено, а також зроблено більш поглиблене порівняння з іншими мовами програмування. Отож, в нашій доповіді ми стисло згадаємо про алгоритми Minimax та Альфабета Вітинання, як з їх допомогою було написано шашки мовою Prolog, детально розберемо код на Prolozі і порівняємо його з реалізаціями на Haskell та імперативною мовою Java. Зазначимо використані засоби, джерела, опишемо складнощі, які виникли під час роботи і як ми їх подолали, а в кінці зробимо висновки. Для початку прохарактеризуємо в загальному нашу роботу. Логіка гри ходів комп'ютера реалізована на Prolozі. Графічний інтерфейс написано мовою JavaScript з використанням фреймворку React. На бекенді використано фреймворк Node.js та його взаємодія з Prologом відбувається через бібліотеку SVIPL. Присутні такі режими, як гравець проти комп'ютера, гравець проти гравця і комп'ютер проти комп'ютера. У режимі «Гравець проти комп'ютера» можна обрати режим складності, а також колір фігур. Від складності буде залежати глибина алгоритму Minimax. Ігрове поле має розмір 8×8 та оновлюється автоматично. Початковий код Prolog взято з того ж джерела, яке використовувала команда минулого року, але його було вдосконалено. Вся взаємодія між фронтендом та бекендом і запити на SVIPL писалися доповідачами з нуля. Перш ніж перейти до самого коду, розглянемо алгоритм Minimax. Це алгоритм прийняття рішень у суперницьких іграх, де кожен гравець робить такі кроки, щоб навіть при найвлучніших ходах суперника отримати найкращий результат. Тобто кожен гравець обирає оптимальний для себе шлях і чекає того ж від суперника. Але як визначити найкращий крок серед можливих? Для цього треба описати деяку функцію, що оцінює стан гри, в нашому випадку шахівниці. Як приклад, розглянемо ситуацію, де гравець грає за білих проти комп'ютера. Стан дошки будемо оцінювати по кількості білих і чорних шашок на полі. Реалізація даного алгоритму складається з трьох основних кроків. Спочатку потрібно визначити функцію оцінки стану. В нашому випадку порожня клітинка вважатиметься за 0. Біла шашка – плюс 1 бал гравцю, чорна шашка – відповідно мінус 1, біла дамка – плюс 5 і чорна дамка – мінус 5. Далі необхідно визначити глибину заглядання наперед і розглянути всі варіанти на цій глибині. Зрозуміло, що ціль гравця – робити кроки, щоб отримати якнайбільшу кількість очок, тобто максимізувати їх. Комп'ютер, в свою чергу, навпаки, хоче мінімізувати успіх гравця. Для цього він зазирає на певну кількість кроків, тобто на певну глибину наперед, і оцінює усі кінцеві стани після всіх можливих кроків. Для наочності зобразимо ці стани у вигляді дерева. Його ви можете побачити на слайді. Здавалось би, у нас є 4 кінцевих стани, і найменший з них – це мінус 3. Тобто комп'ютер має обрати правий шлях. Але це не так. Для остаточної оцінки комп'ютер по черзі піднімається від листків і наверх і оцінює попередні стани, поки не дійде до поточного. Якщо зараз хід гравця, комп'ютер, як ми вже сказали, припускає, що гравець буде грати оптимально, тобто обере крок, що веде до найбільшої кількості очок. Тому для стану, що відповідає ходу гравця, комп'ютер з дочірніх варіантів обирає максимальне значення. У гілці зліва є 2 кінцеві стани з оцінками мінус 1 і 2. Якщо гравець розумний, він, звичайно, походить так, щоб потрапити у стан 2, де він має перевагу. Комп'ютер це розуміє і призначає ходу гравця оцінку 2. В правій гілці можемо бачити 2 можливі стани – 200 і мінус 3. 200 – це велике число, яке позначає виграш гравця. Тому призначаємо батьківському вузлу значення 200, бо гравець точно захоче виграти. Якщо ж зараз хід комп'ютера, то він навпаки, бажає, щоб стан дошки був мінімальним. Тому з варіантів
2,200, він обере 2. Як бачимо, хоч найкращий стан для комп'ютера знаходиться в правій гілці, йому не слід ризикувати йти туди, бо за оптимальної гри на наступному шкроці гравець виграє. Однак у Мінімакса є проблема. У Дері, що було зараз розглянуто, завжди є лише два варіанти, як походити. Однак в реальних шашках таке дерево буде дуже розгалужене і велике, тому що на полі багато фігур з різними можливостями ходу. Через це алгоритм Мінімаксу може працювати дуже повільно для великої глибини. Для оптимізації в програмі було реалізовано альфа-бета-відсічення. Альфа-бета-відтинання – це алгоритм, що полягає в тому, що ми не обраховуємо повністю гілки, які точно не попадуть в результат. Розглянемо приклад на слайді, де у нас є стани D і E у максимізуючого гравця. Спочатку обчислимо стан D. Беремо максимальне значення з дочірніх станів – це 3. Далі ми хочемо обчислити, яке піддерево обере мінімізуючий гравець на ході B. Якщо ми використаємо альфа-бета-відтинання, нам не обов'язково обраховувати гілку E повністю, адже на першому кроці ми отримуємо значення 5. І так як E – це хід максимізуючого гравця, то значення в цьому стані буде вже щонайменше 5. Але в нас вже є варіант 3 на гілці D, і який менше за 5. Тому ми одразу можемо присвоїти стану B значення 3, не обраховуючи піддерево E до кінця. Таким чином ми суттєво економимо ресурси і пришвидшуємо дію Мінімаксу. Далі передаю слово моїй колезі. Тепер розглянемо саму реалізацію на пролог. Спочатку визначимо такий базовий предикат, як борд, що описує шахівницю 8×8. Тут використовуємо вбудований предикат функтор, щоб сказати, що кожен ряд шахівниці має бути складеним термом зарністю 8, як показано в прикладі. Тут у нас порожній рядок, 0 – це клітинки білого кольору, а 1 – чорного. Потім визначимо предикат, що заповнює цю дошку початковим станом, де у кожного гравця по 12 шашок на перших трьох рядах. Для цього використаємо допоміжні предикати для ініціалізації парних та непарних рядів. Тут вбудований предикат arg уніфікує певні значення з параметрами складеного терму. Наприклад, якщо ряд парний, спочатку йде фішка певного гравця, потім біла клітинка, потім знову фішка гравця і так далі. Тепер нам треба описати правила гри. По-перше, наступним після білого ходить чорний, а після чорного – білий. Це дуже просто виражається мовою пролог. Треба лише два факти next player і 4 факти для опису всіх можливих фігур, а також предикат queen для позначення дамок. Дійшовши до краю дошки, шашка має перетворюватись на дамку, що описує предикат promote. Ходити можна тільки на порожні клітинки. Для цього визначимо предикат isoccupied. Він перевіряє, що клітинка не містить число, бо числа – це порожні клітинки, тобто вона зайнята. Атакувати можна тільки фігури ворога, тому нам знадобиться предикат isEnemy, що реалізовує таке відношення. Фігура за координатами x, y є ворогом для гравця-плеєр, якщо ця фігура належить наступному гравцю. Самі же кроки описані предикатом move. Тут вихідний параметр нова дошка, вхідні параметри стара дошка, старі координати і нові координати. Як бачите, на кожному move ми також викликаємо promote і уніфікуємо результат підвищення фішки зі зміною фішка 2. Це щоб перетворити звичайну шашку на дамку, якщо вона дійшла до кінця дошки. Наступним етапом є описати логіку ходів. В шашках гравець зобов'язаний брати ворожі фішки, якщо є така можливість. Тому, щоб надати гравцю список можливих ходів, треба спочатку подивитись, чи може він взяти якусь фішку. Це реалізує предикат list all it moves, який за допомогою вбудованого предикату backOff робить запит chain it з вхідними параметрами дошка, board і фішки з усіма позиціями – positions. І вихідним параметром кроки. Chain-it викликає сам себе рекурсивно, бо в шашках можна брати багато фішок підряд, якщо вони удачно стоять, тому взяття може складатись до кількох стрибків. Backoff збирає ці кроки у список, і предикат викликається рекурсивно для кожної фішки. Поглянувши на предикат List Available Moves та допоміжний до нього предикат, бачимо, що він дійсно викликає List All It Moves та уніфікує змінну Moves зі списком можливих узять, якщо він не є порожнім. Якщо ж він є порожнім, тобто узять нема, то повертається список всіх звичайних кроків – list all moves, бо в такому разі гравець може ходити як захоче. List all moves працює схожим чином, як list all it moves, за винятком того, що йому не треба робити перевірку на наявність кроків з багатьма стрибками, тому його реалізація дещо простіша. Предикати next move і next it move ми роздивимось трохи пізніше.
Якщо у вас залишилось питання, як саме ми дістаємо всі фішки з позиціями для цих предикатів, внизу слайду ви можете побачити предикат List All Positions, що за вхідними параметрами дошка і гравець повертає всі фішки гравця за їх координатами. А ось і предикати, які описують кожен крок. Предикат Next It Move реалізовано окремо для руху вліво і вправо. На слайді міститься реалізація руху вліво. За дошкою, фігурою і її поточними координатами ми отримаємо координати сусідньої клітинки зліва і перевіряємо, чи ця клітинка зайнята ворогом. Якщо так, то дивимось, чи порожня наступна за ним клітинка. І успіх означає, що крок, де ми прибираємо побиту фішку з поля і через неї перестрибуємо, є можливий. Якщо ж взяття у даному стані неможливе, то предикат Next Move, теж окремий для руху вправо і вліво, перевіряє, чи вільна сусідня клітинка. Якщо так, то хід на неї є можливий. Окремо слід зазначити про ходи дамок. У початковому коді вони могли ходити, як і звичайні шашки, на одну клітинку, але на відміну від звичайних могли ходити і бити назад. Так як доповідачам більш відома трохи інша версія правил, логіку дамок було переписано і вдосконалено, як видно на скріншоті справа. Дамки можуть ходити і бити по всім діагоналям на будь-яку відстань. Щоб повернути всі ходи дамки, використовується допоміжний предикат GenerateList, що генерує різні числа від 1 до 7, бо у нас дошка 8 на 8. В даному випадку, так як це хід вверх і наліво, для отримання нових координат n віднімається і від x, і від y. Тут автори натрапили на деякі труднощі, бо перед ходом на порожність перевірялась лише передостання клітинка, і в результаті дамка могла перестрибувати через інші шашки і свої, і супротивника, при цьому не беручи їх, що не відповідає правилам. Було трохи незрозуміло, як це виправити і як перевіряти, що на всьому шляху дамки нікого немає. На допомогу прийшов вбудований предикат for all, що виконує роль універсального квантора, і каже, що кожна клітинка на шляху до нових координат має бути вільна. Нагадаємо, що всі ці предикати, як вихідний параметр, мають нові координати і нову дошку, адже нам треба пов'язати кожен крок зі станом, який він приводить, для подальшої оцінки всіх можливих кроків. Функція оцінки теж була вдосконалена порівняно з попереднім роком. Тепер вона не лише оцінює вагу кожної фішки, а й враховує позиції, на яких вони знаходяться. Для самої оцінки дошки використовується предикат Evaluate Board. Щоб зрозуміти, коли гра завершилась чиєюсь перемогою, оцінимо перемогу білого як 200 очок, а перемогу чорного як мінус 200. Такі стани призначаються дошці, якщо в одного з гравців не залишилось можливих ходів. Тут використовуємо оператор заперечення та перевірки, що список можливих ходів порожній. Інакше кожен ряд дошки оцінюється допоміжним предикатом Evaluate Line, що ітерує по кожному ряду шахівниці і множить ціну фігури на вагу клітинки. Щоб зупинити обчислення після останнього ряду, ми використовуємо червоне відтинання, коли ітератор перевищує 8. Сам алгоритм Minimax вже було розібрано, а на слайді можете бачити його реалізацію на пролог. Ми визначаємо чорного гравця як мінімалізуючого, а білого як максимізуючого. Допоки поточна глибина менше заданого числа, Minimax рекурсивно викликається для наступного гравця. Предикат Best обирає найкращий хід зі списку доступних ходів. Якщо у списку є лише один хід, то він просто оцінюється з допомогою Minimax, і цей хід обирається як найкращий. Якщо у списку більше одного ходу, то кожен хід послідовно оцінюється за допомогою Minimax і обирається кращий з них за допомогою предикату Better Off. Допоміжний предикат DeChain повертає останній хід зі списку для їх послідовної обробки. Предикати Alpha, Beta і Bounded Best функціонують аналогічно до Minimax і Best, але мають додатково параметри Alpha і Beta – верхню та нижню межу. Предикат Good Enough перевіряє, чи хід є кандидатом на найкращий хід на даному кроці, і використовує оператор відтинання, якщо він вище за верхню межу або менше за нижню, щоб не обчислювати цю гілку до кінця і перейти до наступної. Саме ця покращена версія алгоритму використовується у грі, тому до неї також було додано змінну максимальна глибина, яка передається у режимі гри з комп'ютером після вибору складності. Чим більша складність, тим більша глибина мінімаксу. Передаю слово своїй колезі. Зараз розглянемо реалізацію частини бекенду та фронтенду. Почнемо зі структури проекту. Проект побудований на основі клієнт-серверної архітектури. Сервер написаний на Node.js і відповідає за логіку, взаємодію з прологом та коректне опрацювання даних. Клієнт, в свою чергу, написаний на React та відповідає за графічне відображення гри. Для взаємодії прологу та JavaScript у проєкті було використано бібліотеку SVIPL для Node.js. Окрім її переваг, таких як легка інтерпретація та взаємодія, хотілося б наголосити на потужності та швидкості даної бібліотеки. У
У процесі розробки гри спочатку було обрано бібліотеку TAU Prolog. Цей вибір був обґрунтований його простотою у використанні та наявністю більшої кількості документації та матеріалів у відкритих джерелах. Проте під час роботи з ними було виявлено значну втрату швидкості виконання складних запитів. На здійснення ходу комп'ютера з глибиною 3 заглядання наперед було необхідно аж 30 секунд, хоча сам SVI Prolog видавав відповідь моментально. З метою вирішення цієї проблеми було здійснено пошук альтернатив, і, зокрема, кінцевим вибором став SVI PL. Результати роботи з ним в порівнянні з TAU Prologом виявилися дивовижними. Він працював в рази швидше, і дана бібліотека дозволяла опрацювати хід з глибиною 10 заглядань за секунду. Тому потужність і швидкодія є однією з ключових переваг бібліотеки SVI PL. Отож, для її інтеграції в Node.js необхідно її імпортувати і викликати метод call, куди ми передаємо команду consult і наш файл з кодом prolog. Після цього для виконання запитів необхідно просто викликати call і передавати сам запит як аргумент. У відповідь ми отримуємо об'єкт, що буде містити відповідь прологу. Зокрема, у даній реалізації шахова дошка на прологі зберігається вже раніше згаданому форматі. І об'єкт саме такого формату повертає пролог. Тому необхідно використовувати допоміжну функцію, яка здійснює приведення дошки у вигляд двохвимірного масиву, з яким надалі відбувається робота в коді JavaScript. Передаю слово своїй колезі. Тепер продемонструємо саму гру. Спочатку покажемо, як повільно вона працювала на TAU Prolog. На відео відбувається гра в режимі комп'ютер проти комп'ютера на глибині 1. Як бачимо, для такої глибини вони думають дуже довго. Між ходами проходять десятки секунд, хоча в інтерпретаторі Prolog кроки відбувались моментально. Тепер відтворимо гру після переходу на Node Swipel. Це відео не прискорене. Комп'ютер думає дуже швидко. Для більш глибокого аналізу задачі доповідачі вирішили розібрати коди на інших мовах і порівняти їх з прологом. Нами було знайдено реалізацію гри шашки на мові Haskell, також з використанням Мінімаксу. В основному порівнювати будемо використані структури даних, а також імплементацію алгоритму Мінімакс. Так як Haskell – строго типізована мова, для опису елементів гри, таких як дошка, хід, результат ходу, гравець, фігура і клітинка, авторам довелось описати багато нових типів даних за допомогою ключового слова data. Minimax має таку саму логіку, але реалізований у функціональній парадигмі. Він використовує рекурсивний підхід для аналізу всіх можливих ходів до певної глибини, враховуючи оцінку кожного ходу через функцію value. Альфа-бета-відсічення дозволяє обривати обчислення для гілок, які не є оптимальними. Синтаксис на мові Haskell більш подібний до математичних формул, ніж до правил та фактів на природній мові. У Java використано механізми об'єктно-орієнтованого програмування, що дозволяють краще організувати код та розділити його на логічні компоненти. Було створено класи для представлення шашок, їхніх ходів та логіки гри, що спрощує роботу з кодом та його розуміння. Можливість використання колекційних типів даних, таких як MAP, сприяє зручному та ефективному зберіганню та керуванню станом гри на дошці, надає швидкий доступ до певних позицій та можливість оптимізації логіки гри. Однак об'єктно-орієнтований підхід зробив код дуже громіздким в порівнянні з декларативними реалізаціями, а також Java має найбільший простір для можливих виключень чи утечок пам'яті через роботу з об'єктами. Наприклад, в даному коді можемо бачити, що зміна temp best move приймає значення null перед тим, як буде проведено алгоритм Minimax і визначено найкращий хід. Подібних моментів багато, і вони можуть викликати null pointer exception, якщо їх всі не обробити належним чином. Враховуючи ці моменти, а також те, що обсяг коду і час його написання у багато разів перевищує Prolog та Haskell, можливі переваги імперативної мови все ж таки не перекривають ці досить значні недоліки. Передаю слово своїй колезі. Розглянувши реалізації гри на трьох мовах, ми оцінили та порівняли їх за такими критеріями: читабельність коду, стислість, простота реалізації та ефективність по пам'яті і часу. Результати порівняння ви можете бачити на слайді, і тепер ми можемо зробити певні висновки. Код на Prolog має найбільшу виразність та читабельність усіх реалізацій, оскільки він дозволяє описати логіку гри шашки в декларативному стилі. Завдяки цьому програміст може зосередитися на логіці гри та виразити її у вигляді набору правил та фактів, що робить код зрозумілим та простим для аналізу.
Алгоритм бектрекінгу робить за нас значну частину роботи, але також може займати багато пам'яті і призвести до дещо повільного виконання програми на дуже великих глибинах. Натомість код на мові Haskell хоч і стислий, але читається складно через велику кількість вкладених функцій і рекурсивних викликів. Щоб гарно структурувати такий код, програмістові може знадобитися більше часу, ніж якщо він буде писати в логічній парадигмі. А реалізація в імперативній мові, конкретно в ООП, незважаючи на ефективне керування пам'яттю та зручні структури даних, має недоліки у вигляді громіздкого коду. Для його структуризації програміст має витратити значний час на придумання архітектури і опис усіх класів предметної області, перш ніж перейти до самої логіки алгоритму. Те, що в прологі виражається двома фактами, на Java може зайняти десятки рядків. Автори хочуть зазначити дещо про складність реалізації. В багатьох доповідях хоч і хвалять лаконічність прологу, але реалізацію на ньому називають складною, особливо порівняно з імперативними мовами. Зі свого досвіду доповідачі можуть сказати, що це не зовсім так. Багато ролі в цих судженнях грають упередження через більший досвід з імперативними мовами, ніж з логічним програмуванням. Насправді, працюючи над проектом, доповідачам було легше всього розібратися саме у коді на мові пролог, тому що він був написаний дуже структуровано, мав детальні коментарі та індикатори фактичних параметрів, через що його було нескладно переписувати і доповнювати. Якщо мати достатні знання логічної парадигми, вона у багатьох випадках надає реалізацію простіше за функціональну, а інколи і за імперативну. Отже, найкраще з алгоритмом Мінімакс в контексті гри шашки справилися саме декларативні мови, де Haskell дещо перемагає по часовій ефективності на великій глибині, а пролог за виразністю та зрозумілістю коду. Враховуючи, що після переходу на Node-SVIPL швидкість на прологі також є прийнятною, саме цю мову доповідачі виділяють як найкращий вибір для задач подібної природи. Тепер перейдемо до висновків та джерел інформації. Авторам було дуже цікаво працювати над цим завданням, особливо розібратись в алгоритмах Minimax та Alphabet відтинання. Під час пошуку інформації їх вразило, що цей алгоритм може широко застосовуватись не лише в теорії ігор, а також при дослідженні операцій, прийнятті рішень, в статистиці і навіть у філософії. Новим було ознайомлення з бібліотеками TauProlog і Node-SVIPL. Найбільш трудомістким етапом було, як не дивно, розробка фронтенду і спроба розібратись з повільною роботою TauProlog, поки не було прийнято рішення перейти на іншу бібліотеку. Робота була особливо плідна та корисна в контексті того, що автори отримали прямий досвід передачі даних з прологу до фронтенду на іншій сучасній мові програмування. І тепер мають більш чітке уявлення, як можна використовувати пролог у своїх майбутніх проєктах, якщо виникне така нагода. Доповідачів також дивувала легкість підключення прологу до Node.js, бо до прочитання документації здавалося, що це буде значно складніше. Було розглянуто також інші варіанти реалізувати цю гру, наприклад, звернутися до бібліотеки CLPFD і використати програмування в обмеженнях для опису ігрових правил. Але було вирішено зупинитись на вдосконаленні коду з минулого року. Там ця бібліотека не використовувалась, тому доповідачі не стали її підключати. Інакше довелося б міняти всю архітектуру проєкту. Використані джерела ви можете бачити знизу на слайді. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу!